А політв'язню Едему Бекірову призначили нову судово-медичну експертизу. Сьогодні його доправили до Сімферопольської лікарні імені Семашко для консультацій. Адвокат в'язня Олексій Ладін сподівається, ця експертиза підтвердить, що тяжкохворого Едема Бекірова не можна тримати у СІЗО. Ці висновки медиків можуть вплинути на рішення окупаційних судів і змінити йому запобіжний захід на домашній арешт. Детальніше мої колеги далі. 252 дні за ґратами. Стільки тяжкохворий Едем Бекіров перебуває у СІЗО окупованого Сімферополя. Рік тому Едем Бекіров, інвалід першої групи з цукровим діабетом та ампутованою ногою, переніс операцію на серці. Йому поставили 4 шунти. І тепер кожен день у СІЗО для нього справжнє випробування. Необхідного лікування йому не надають. Попри домовленість між українським омбудсменом Людмилою Денісовою та російською Тетяною Москальковою, до Бекірова не допускають незалежного лікаря. Дружина Едема Бекірова Гульнара називає це не інакше як катування. Він тихесенько помирає в цій застінках Сімферопольського СІЗО. Те, що вони роблять сьогодні, це називається катування. Його стан потребує медичного втручання. Його стан потребує постійного сторонньої допомоги. Його стан сьогодні потребує лікування. 9 місяців лікарі СІЗО в один голос запевняють, з ним все нормально. Сьогодні ж Бекірова вивозили до лікарні імені Семашка для консультації. Лікарі радять відправити Едема Бекірова на лікування до Сімферопольського республіканського відділення неврології. Госпіталізація може відбутися вже наступного вівторка. Ендокринолог осматривал его, кардиолог, ну и, наконец-то, невролог тщательно смотрела его на основании ходатайства, заявленной нами защитой. Сегодня был только консультативный выезд и рекомендации врачей о том, чтобы во вторник, 27 числа, його госпіталізувати. За словами захисників, за 2 тижні має відбутися медична експертиза. Вона має підтвердити, через стан здоров'я Едема Бекірова не можна тримати у СІЗО. Ці висновки медиків також можуть вплинути на рішення окупаційних судів і змінити йому запобіжний захід на домашній арешт. Ця болезнь зв'язана з неврологією и с его параличом прогрессирующим. Это является целью защиты проведения медицинского освидетельствования, которое бы подтвердило досудовое состояние здоровья. Необходимо подтвердить наличие у него болезни, включенной в перечень, утвержденный постановлением правительства, препятствующий содержанию під стражею. Однак у незаангажованості майбутніх висновків лікарів донька Едема Бекірова Елеонора сумнівається. Адже у січні батькові вже проводили таку експертизу. І окупаційні лікарі, попри очевидне, підписалися під висновком. Стан здоров'я задовільний, що передбачає тримання Бекірова у СІЗО. В январе этого года уже проводилась судебно-медицинская экспертиза, где подписало 8 врачей о том, что папа не нуждается в медицинской помощи и его болезнь не препятствует нахождению в СИЗО. Я очень верю в то, что когда состоится судебно-медицинская экспертиза, врачи в этот раз более ответственно отнесутся и действительно подтвердят все папины диагнозы. А поки рідні Бекірова складають чергову посилку з ліками та передають вітання зі словами підтримки. Вікторія Блязова, Заман, АТР.